Грибок та пліснява атакують помешкання житомирян. Взагалі, там уже все зугнило. Будинки в прямому сенсі падають людям на голову. Панель упала практически перед носом. Это то, что подлежит немедленному ремонту и что не реставрировалось ни разу. 70% багатоповерхівок Житомира потребують часткового або капітального ремонту. Це мешканці 14-го будинку по вулиці Ціалковського. Через діряву покрівлю у людей на стінах розгорнулася ціла армія грибку. Жити в таких умовах небезпечно для життя. У мене двоє дітей, які постійно хворіють. За березень-квітень місяць у мене дитина була 3 рази на лікарняному. У нас алергія. Лікарі не знають на що. Як я тільки кажу, що у нас грибок. У хаті і на коридорі сказали, що це зв'язано із тим. Дитина постійно буде хворіти. За багаторічне оббивання порогів ЖЕКів та кабінетів чиновників, в тому числі й журналістами телеканалу СК1, люди змогли добитися лише часткового ремонту покрівлі, але результату – нуль. Те латки, вони не допомагають. Якщо нормальний прораб є у ЖЕКу, він зрозуміє, що якщо там ти його залатаєш, десь воно знайде струйку. У нас теж є знайомі, які ми шукаємо, щоб нам в подальшому робили ремонт. Нам не треба в хатах робити. Зробіть нам просто кришу. Ми вже стільки стукаємо, що вже ми не знаємо, скільки ще треба стукати. Ми просто просимо, зробіть нам капітальний ремонт. Прямуємо в управління житлового господарства і отримуємо відповідь. Ніяк. Просто в них є, що вони внесені в список на 16-й рік капітальних ремонтів. Чи змінилися правила гри? Змінилися правила гри. Сьогодні передбачена програма «Ефективне дійне житло мешканцям міста Житомира» тільки житловим будинком, в яких створено ОСББ. Але створювати ОСББ, наприклад, 5-поверховим будинком, економічно невигідно. А у випадку будинку за адресою Ціалковського, 14, мешканці просто не можуть зібрати потрібну кількість підписів. Що цим людям робити в майбутньому своїми покрівлями? До кого їм звертатися? Чи вони? Чи це все? Перше, ми повинні виконувати норму закону. Тобто є чітко прийнятий закон, згідно якого люди повинні створити ОСББ, або ж їм буде надана там управляюча компанія в порядку, визначеному законом. Звичайно, якщо люди не створюють ОСББ, то шансів отримати в цьому році фінансування на якийсь вид капітального ремонту мало. Але ремонтувати будинки, які навіть не створили ОСББ, потрібно обов'язково, адже наслідки можуть бути жахливими. Одна житомирянка написала до редакції телеканалу СК1, що прямо у центрі міста на неї ледь не впала бетонна плита. Житомиряни прокоментували фото, зроблені дівчиною. З днем народження, як то кажуть. Хочу побачити коментар Сухомлина та Чиж. Да, я теж. Коментар не міського голови, але його заступника почули ми. Є спеціальна експертиза, виїжджає група, значить, представниками, проєктна організація. Там, ну, знову ж таки, якщо це тріщини, там маяки виставляються, дивляться. Спеціалізована організація робить експертизу і визначає такий будинок ветхим або аварійним. І тоді вже тільки на основі цього ми робимо проєктно-кошторисну документацію, відповідний перелік робіт затверджуємо, ну і робимо ремонт. Тож невеликий, але все ж таки шанс побачити капітальний ремонт у своєму будинку є і у мешканців по вулиці Ціалковського, 14. Наша знімальна група отримала обіцянку від заступника міського голови та начальника управління житлового господарства, що спеціальна комісія виїде за вказаною адресою. Сьогодні посмотрим. То ви, мабуть, захочете. Ще раз сьогодні посмотрим. Його все-таки зафіксуємо, надамо нашим шановним репортерам. Телеканал СК1 продовжує слідкувати за ситуацією і закликає житомирян звертатися до редакції телеканалу зі своїми проблемами. Андрій Іванюк, Леонід Прадаченко, телеканал СК1.